Всім привіт! Презентую вам латна поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Esmara. Є різних забарвлень. Матеріал бавовна та еластан. Розмір від XS до L. В лоті є спідниці, штани, сукні, кофти та кардигани. В лоті 14 одиниць. Вартість лоту 1860 гривень. Собівартість однієї одиниці 133 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!